У Карпатах не можуть заснути ведмеді. 32 клишоногих із Синевірського національного парку через теплу погоду не можуть залягти у барлоги. За словами співробітників, інстинкт спрацьовує лише при мінусових температурах. Допомогти ведмедям заснути може справжня зима, яку у Карпатах очікують з дня на день. Щоправда, після нового року синоптики знову прогнозують потепління.